Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі «Техніка в мілочах». Зараз я хочу вам представити нові акційні пропозиції від торгової мережі АТБ «Ексклюзивні знижки». Це знижки майже до 50% на продукти харчування, побутову хімію та товари для краси. Термін дії акції – з 25 вересня по 1 жовтня 2024 року. Але запам'ятайте, ті знижки, які ви зараз побачите, будуть діяти тільки для користувачів карток АТБ від банків-партнерів, а саме Монобанк, Райфайзенбанк, Укргазбанк, Ощадбанк, Абанк або Сенсбанк. Якщо у вас з'являться якісь питання щодо оформлення цих карток, пишіть мені в коментарях, я із задоволенням вам відповім. Бажаю вам приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео, обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом «Техніка в мілочах». Далі буде цікавіше.